Вітаю, друзі! Як завжди, в ефірі телеканалу «Конкурент ТІВІ» в цій порі Валентин Хаймик із нашою постійною передачею «Запитай у юриста». Традиційно я в цій передачі даю відповіді на ті запитання, які ви протягом тижня залишаєте на сторінках в соцмережах нашого телеканалу, або ж звертаєтеся в редакцію телеканалу по телефону чи до мене особисто. Сьогодні маємо кілька запитань, всі вони будуть стосуватися мобілізації, зокрема, після прийняття нового закону, нових змін, багато ваших звернень, багато ваших запитань, пов'язані саме з цим. Отож, сьогодні розберемо кілька прикладів, кілька запитань. І розпочнемо з того, чи дає право на відстрочку навчання на магістратурі. Отож, з прийняттям змін, які вступили в дію після 18 травня, фактично були внесені деякі зміни з приводу навчання і право на відстрочку для тих, хто навчається. Зокрема, раніше можна було отримати право на відстрочку для тих, хто навчався на денній або дуальній формі навчання, і не було, скажімо так, різниці, якщо це була друга вища освіта, третя і так далі. На сьогоднішній день, з прийняттям нового закону, це право вже трішки видозмінене, і, зокрема, закон передбачає, що право на відстрочку матимуть ті студенти, які здобувають освіту вперше і фактично кожен наступний рівень. Зокрема, якщо, наприклад, ви вчитесь на перший раз, здобуваєте першу вищу освіту, зокрема, наприклад, навчаєтесь на перших курсах, коли отримаєте після навчання рівень бакалавр, це дає вам право на відстрочку. Якщо, наприклад, ви навчалися на бакалавра, закінчили це навчання, але не мали рівня магістра і зараз поступили, знову ж таки, закон говорить, що ви матимете право на отримання відстрочки, зокрема, після того, як фактично станете студентом, у вас буде зараховано до числа студентів і буде підтвердження того, що ви навчаєтесь на денній формі навчання. Так само, якщо ви здобули рівень магістра, здобуваєте рівень, наприклад, доктора наук, будете аспірантом, це також дає вам право на відстрочку. Тобто в цьому плані змінилася тільки та обставина, що право на відстрочку матимуть ті студенти, які здобувають першу вищу освіту фактично з кожним наступним рівнем наукового ступеня. Якщо це буде друга, третя або четверта освіта, то фактично це право буде вже припинене у вас. Єдине, що виключення буде, це ті студенти, які вже отримали право на відстрочку до кінця навчального року поточного, вони матимуть цю відстрочку, а далі шансів, що її продовжать, мінімальні, тому що закон обмежив такий варіант. Наступне запитання також з приводу відстрочки. Зокрема, запитав мене один наш телеглядач, чи матиме він право на відстрочку, якщо його батько має інвалідність, батько розлучений, є ще один брат, але брат проживає за кордоном. Отож, на сьогоднішній день законодавець, знову ж таки, вніс деякі зміни з приводу права на відстрочку для тих, хто має одного з батьків з інвалідністю першої або другої групи, і передбачив, що коли у вас наявний батько або мати з інвалідністю першої або другої групи, то ви маєте право на відстрочку фактично в двох варіантах. Перший випадок – це тоді, коли ви здійснюєте догляд за своїм батьком або матір'ю з групою інвалідності. Фактично це має йти через соціальні служби, оформлятися документально, все підтвердження. Такий варіант можливий. Інша ситуація можлива, просто закон говорить, у разі наявності батьків з інвалідністю першої або другої групи, при відсутності інших осіб, які є не військовозобов'язаними фактично і повинні за законом здійснювати догляд за такими батьками з інвалідністю. Тобто в цій ситуації, якщо ми її розберемо, то у вас є варіант отримати право на відстрочку за другою підставою, але знову ж таки закон говорить про те, що батько повинен вибрати ту особу, яка буде здійснювати догляд у разі наявності тільки військовозобов'язаних осіб, тобто з вашої родини батько може вибрати одного сина, того, хто може його доглядати і фактично отримати право на відстрочку. Оскільки в вашій ситуації батько розлучений, тобто він проживає сам, без сім'ї, фактично має двох синів, які є два військовозобов'язані, але оскільки один за кордоном, теоретично батько може вибрати вас як того, хто буде мати право на відстрочку і фактично буде в подальшому здійснювати догляд за ним для того, щоб йому допомагати у зв'язку з наявною другою групою інвалідності.
Наступне питання, знову ж таки, відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації, зокрема для тих, хто самостійно виховує дитину. Знову ж таки, запитали, чи матиме таке право чоловік, який самостійно буде виховувати дитину. І отож, будемо давати відповідь. В першу чергу, варто зауважити, що теж трішки змінилася ця підстава для надання відстрочки. І законодавець унормував деякі положення в цій ситуації. Зокрема, законом передбачено, що якщо військовозобов'язаний самостійно утримує дитину до 18 років, він має право на відстрочку. Але, знову ж таки, є певні умови. Зокрема, якщо передбачено, що другий з батьків він або безвісти відсутній визнаний, або безвісти пропавшим, або помер, або фактично позбавлений батьківських прав, або, як передбачено в законі, це є нове положення, якщо є судове рішення, яке підтверджує факт самостійного утримання та виховання дитини. Тобто це також умова для того, щоб отримати право на відстрочку. Тобто це необхідно буде звертатися до суду, де встановлювати факт самостійного утримання та виховання дитини, очевидно, з якихось підстав, які будуть надаватися для суду і досліджуватися в судовому засіданні. І в цій ситуації, якщо буде позитивне рішення суду, то законодавець говорить, що такий військовозобов'язаний також буде мати право на таку відстрочку. Друзі, наступне запитання стосується призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язаних, фактично осіб, які мають судимість. І, зокрема, запитують, чи після 18 травня будуть призивати по мобілізації засуджених осіб. Отож, на сьогоднішній день ми говоримо про те, що відповідно до нових змін до законодавства є можливість призову на військову службу засуджених осіб, зокрема, за їхнім бажанням. Законодавець дає чіткі, скажімо, розмежування про те, що не можуть бути призвані на військову службу під час мобілізації особи, які вчинили тяжкі та особливо тяжкі злочини, це було раніше і зараз фактично. Тому в першу чергу варто звертати на цю обставину. Якщо ми говоримо про нетяжкі, середньої тяжкості злочини, то фактично такі особи не виключаються з військового обліку, і вони є військовозобов'язаними, і фактично вони мають право бути призваними по мобілізації і служити у війську. Ті, хто засуджені за особливо тяжкі та тяжкі злочини, їх раніше, як, скажімо так, до прийняття цього закону до 18 травня, їх виключали з військового обліку на тій підставі, що вони мали судимість, і фактично в розумінні законодавця вони не були військовозобов'язаними. Проте станом на сьогодні є безліч постанов Кабінету міністрів, які говорять про те, що навіть ті особи, які виключалися, їм нібито потрібно йти оновлювати дані, оскільки фактично є нюанси про те, що якщо буде різниця між військово-обліковим документом, який є у вас на руках, і тими даними, які є в електронній системі працівників територіальних центрів комплектування, то будуть питання з приводу дійсності вашого військово-облікового документу. Вам треба буде звертатися в ТЦК, оновлювати дані, і фактично тоді вийти по новому колу для того, щоб ваші дані збігалися з наявними в електронній базі. Але законодавець, знову ж таки, дав можливість мобілізовувати засуджених, зокрема, за їхньої добровільної згоди на сьогоднішній день. І фактично лише, скажімо так, певні категорії, скажімо так, певні види кримінальних правопорушень не дають підстави, не дають можливості для добровільної служби навіть по мобілізації. Зокрема, це ми говоримо про ті злочини, які були вчинені проти національної безпеки, проти держави фактично, проти державного устрою. За цими статтями, якщо вас було засуджено, то фактично варіантів, що ви навіть добровільно захочете нести службу у військово-збройних силах України, не дають вам підстав для того, щоб добровільно піти служити, тому майте це на увазі. Якщо ми говоримо про такі злочини, там як крадіжка, якщо вона є тяжким злочином, фактично по частині 3-4 статті 185 Кодексу України про кримінальні правопорушення, фактично по кримінальному кодексу, фактично ми говоримо про те, що можливо за вашої добровільної згоди вас може бути призвано по мобілізації.
Ну, суть питання в тому, що на сьогоднішній день закон дозволяє це зробити. І останнє запитання на сьогоднішній день актуальне. Знову ж таки запитують, чи потрібно оновлювати облікові дані згідно нового законодавства для тих, хто виключений з обліку. Отож, друзі, відповідно до прийнятого закону, який набрав чинності 18 травня, фактично було передбачено, що ті, хто стоять на військовому обліку, вони повинні були оновлювати дані протягом 60 днів. Тому чітко було, можна сказати, що в цій ситуації фактично ті, хто були зняті з військового обліку за різних обставин, зокрема, ми говоримо про ту саму судимість, ми говоримо про стан здоров'я, якщо у вас було прийнято рішення про те, що ви повинні бути зняті з військового обліку з виключенням, то фактично вас виключали з військового обліку, знімали з військового обліку, і ви в розумінні закону, в розумінні права були вже не військовозобов'язаними. Проте, станом на сьогодні, як я вже говорив, є уточнюючі постанови Кабінету міністрів, які є підзаконними нормативно-правовими актами, де передбачено, що у вашому військовому обліковому документі має бути зазначена вся інформація про вас, фактично, якщо ми говоримо про військовий квиток чи тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, в тому числі про ваше виключення з військового обліку, про ваші підстави для виключення з військового обліку. І є уточнення, що якщо ті дані, які є у вас в паперовому вигляді, не будуть збігатися з тими даними, які є в електронній системі, то фактично це дає вважати органам, які здійснили перевірку, про те, що ваш військово-обліковий документ не дійсний, і фактично вам прийдеться звертатися в ТЦК для того, щоб звірити ці дані, оновити їх. І по суті, знову ж таки, це буде таке собі оновлення даних, навіть незважаючи на те, що ви були виключені з військового обліку на законних підставах, і законодавець передбачив, що тільки ті, хто стоять, повинні з набуття з дня набуття закону протягом 60 днів оновити ці дані. Фактично, може виникнути такі нюанси, вже знаю навіть такі ситуації, що дійсно от людина, в неї в військовому обліковому документі прописано, що він там знятий з військового обліку з виключенням фактично через свій стан здоров'я, але при оновленні даних через додаток застосунок «Резерв плюс» світиться інформація, що він перебуває на обліку, і фактично немає жодної інформації про те, що він виключений, чи є рішення про його зняття і так далі. Тому такі невідповідності будуть створювати додаткових проблем, і потрібно буде звертатися в територіальні центри комплектування, фактично для того, щоб цю інформацію уточнити і дійсно передбачити, хто тут в цій ситуації правий, щоб це все зійшлося і не було потім підстав для того, щоб накладати на штрафи на тих людей, які дані не сходяться. Друзі, в мене на сьогодні все. Як бачимо, з прийняттям нового законодавства, знову ж таки, багато актуальних запитань саме з приводу мобілізації. Але завжди нагадую традиційно, що будь-які ваші запитання, які потребують юридичної консультації, ви можете задати або особисто мені, або в редакцію телеканалу, звернувшись за номером телефону. І вже через тиждень в ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» в передачі «Запитаю юриста» ви зможете почути відповідь саме на ваше запитання. Дякую всім за увагу, мирного неба нам і до зустрічі через тиждень.